Все горить, бахає, ти лягаєш, і вони сидять в машині, сплять або жруть арбуз. Потім приїхав губернатор пофоткатися і сказав: дякую меру за те, що дав гуманітарну допомогу. Я кажу, я вам їжу привіз. Він такий, не зупиняйся, буду стріляти. Було видно, що прямою наводкою стріляють прямо по нам. Забашта жодного разу не допоміг нам, коли ми його про це просили з швидкими. Я думав, що він помер. Там дуже корумповані схеми, навіть зараз. Ми фізично заблокували передачу контрабасу. Евакуювали офіційно 17 600, здається, людей. Привіт, мене звати Олексій Масло, я засновник благодійного фонду «Харків. Допомога». За день до повномасштабного вторгнення ми з друзями в Харкові їли борщ і шуткували з цих новин. А потім зранку прокинулися і зрозуміли, що почалося. 13 років я живу в Києві, а приїхав за 2 дні до вторгнення до мами в гості. Я збирався їхати назад додому в Київ. У мене заправлена машина, повний бак був. Я прокинувся, подивився в чати, подивився, що пишуть, яка ситуація взагалі з дорогами, заправками. Ну і вирішив, що не поїду, бо в Києві багато людей. Ну, в принципі, є кому допомагати. Знайшов форму просто волонтерську, першу, яку знайшов в чатах місцевих, записався і десь через 2 години написав, що в мене повний бак в машині, і я готовий їздити доки бензин є. І все, через 2 години я вже поїхав на перше завдання. Мене направили до місцевого ресторану, вони готували їжу для військових. Бо на початку був повний хаос, і перша необхідність була це допомога військовим, там поліції, СБУ. Ми спочатку годували курсантів. Перше, що я ввіз, це велика така каструля борщу, яка розливалася по всьому багажнику у мене. Там десь засохли під сідухами. Скажімо так, в ті точки, де на початку були ракетні удари, я розвозив їжу. На моїх очах були навіть прильоти в ті місця. Наприклад, там у СБУ. За день до того ми привозили пацанам їжу, і туди впала ракета потім. Було стрьомно, дуже стрьомно, бо був повний хаос. Важко було зрозуміти свій-чужий хто. На вулицях просто, ми їхали по центральній вулиці, по Сумській, і просто пакували наводчиків сепаратистів, просто клали головою в асфальт, намотували їм на шапку скотч, кидали в багажники і відвозили. Тобто, був повний хаос. Коли на 134-й школі був бій, ми якраз спускались по Весняна, бачили, як це горіло знизу, і спустились на перехрестя на метро Київська. Нас зупинили військові, сказали 200 метрів бій, розгортайтесь, їдьте в іншу сторону. Там пулеметні черги, там все серйозно було. І ми поїхали далі. А якраз ми теплаки відвозили пацанам на їх точку. Було таке, коли наші тикали автоматом в лице, було стрьомно. Через що? Бо теж не могли зрозуміти свій-чужий. Була така ситуація, одна, я пам'ятаю її. Перша ситуація, це ми привезли на КПП, нам сказали, під'їдьте на КПП, віддайте їжу. Ми під'їжджаємо на КПП, стоїть пацан десь років 18. Всі на стрьомі, видно, що він нервує. І я відкриваю вікно, і він на мене кричить і тикає ствол в обличчя, проїжджай, не зупиняйся. Я кажу, я вам їжу привіз. Він такий, не зупиняйся, буду стріляти. І ми поїхали, я потім віддзвонився далі. Вони кажуть, підійдьте на інше тоді КПП, вас не поняв. А була ситуація, коли ми стоїмо перед воротами, і за воротами ходять 2 цивільних. І ми розуміємо, що це військовий об'єкт, там сидять позиції наших, бо я бачу, що на 2-му поверсі автомат є. Чувак стоїть там, ховається з автоматом. А вони так ходять, що їх не видно. Це територія за забором, і вони якось туди попали, і ходять під вікнами, вони їх не бачать. Ми дзвонимо, кажемо,
Типу, що ми перед воротами, що нам робити? Кажуть, один хай вийде, відчини, інший, типу, заїжджає. Я кажу, та тут люди ходять. Він, які люди? Я кажу, ну от якісь 2 цивільних. Типу. І потім їм там по раціям передають, відкриваються всі вікна, всі двері, вибігають військові, кладуть цих пацанів просто мордою в пол. І я стою там за кермом, такий, просто дивлюсь на всю цю картину. І мені чувак каже, та ти проїжджай, все нормально. Я такий, точно стріляти не буду? Та нормально, все проїжджай, це норм. Потім ми там все вигрузили, розгортаємося назад, а їх вже пакують там, зі скотчем, як все як треба. Тобто, були такі ситуації. Але, я думаю, що це не так стрьомно, коли в тебе тикає російський автомат, наприклад. Після того, як плюс-мінус комунікація з військовими вже була налагоджена, ми почали допомагати не військовим, а цивільним. Тобто якраз обстрілювали сильно Північну Салтівку. Я сам з Салтівки, то мені це близько дуже. Тобто по тих дворах, яких зараз не існує, я в дитинстві гуляв. От на Північній Салтівці ми багато тусувалися. І ми почали туди їздити. Там, ти знаєш, яка там ситуація, я думаю, багато хто бачив. Дуже серйозні обстріли там були, і ми якось потрохи просто звикли до цього. Був такий контраст, коли ти, наприклад, приїжджаєш з Одеської, там район Одеської, там, де люди гуляють з колясками, собаками, все спокійно, все добре, все класно, і ти через 15 хвилин на Північній Салтівці. І там повний хаос. Бомблять дрони, ракети, там наші машини обстрілювали, там жесть була повна. І навіть тоді ти відчував контраст, і ти розумів, що ті люди, які живуть тут, вони там не виходять за рамки свого району, в них така картина, а ті люди, які живуть там, в них така картина. Тобто вони думають, що по всьому місту такі обстріли. І в нас почалися, такі проблеми, типу, ти приїжджаєш з гуманітарною допомогою, і бабуля каже, там, хліб не тої форми. Я не буду брати, він пом'ятий. Або чого ви не привезли м'ясо. І ти почав фільтрувати. Потім ми почали якось робити злагоджені більш маршрути. З'явилися інші екіпажі, набрали там бажаючих допомагати. І ми працювали спільно з місцевими ресторанами. Наприклад, якщо була потрібна гаряча їжа, то ми зверталися до них, вони готували, передавали. Нам, наприклад, приїжджали продукти якісь для готування, ми передавали їм. Тобто це була така комунікація. Хтось там готував хліб. Потім ми почали систематично допомагати місцевим лікарням. Це медикаменти, також готова їжа або продукти харчування, які вони там готували. І якось так вже вималювалися маршрути, зони, де хто працює. Це потрошки з таким було набуттям досвіду, скажімо так. Куди можна їхати, куди не можна. Там хтось пише в чат, що там обстріли туди зараз не можна. Потім ми почали комуніцювати з іншими штабами. Тобто, це я думаю, це десь 3-й місяць повномасштабного вторгнення. Почалася якась вимальовуватись система, систематичність, коли більш-менш в Києві спокійно стало. Почали шукати якісь фонди, які можуть нам поставляти їжу, бо на початку ми ж купували все, там за свої гроші, в кого які були. Просто я приїжджав в супермаркет, там такі черги, я пам'ятаю, ми приїжджали в метро, був цей паркан зачинений постійно, там була черга, я не знаю, людей 500. І там через зв'язки телефонували директору магазину, відкривали ворота, нас запускали на машині, ми заходили, тарились всім, чим необхідно, просто повну машину я пхав, максимально все, що влазить. За гроші це все купував. І коли виїжджав, це був повний хаос, бо у людей було таке, знаєш, типу, чого їх пустили, нас не пустили. Тобто ми ж не собі їжу купували. Багато хто цього не розумів, і дуже рано зачинялись магазини. А потім якось так вже структура більш-менш була згодом.
Дуже змінився круг людей, з якими я спілкуюся зараз. Ну, багато хто розчарував, я думаю, не тільки в мене така ситуація, але багато хто здивував. Наприклад, в мене є друзі, які заснували на початку війни у Нідерландах фонд «Вітрила свободи». Наразі вони в Україну передали більше 100 реанімобілів для лікарень, військових. Це повноцінні машини з обладнанням. Тобто, і вони заснували його на початку. Тобто це не фонд, який там працює вже декілька там років, а він працює 8-й місяць тільки. І от ми співпрацюємо, ми передаємо там у харківській лікарні, ми передали близько 13 автомобілів. Потім, коли ми зрозуміли, що в харківській лікарні передаємо не тільки ми автомобілі і багато чого не доходить туди, куди треба, ми просто перестали це робити і почали співпрацювати напряму з військовими. Ми почали військовим медикам передавати, бо їм це більш необхідно для евакуації поранених. Машини б'ються, і ми зараз більш працюємо з ними. Може, це по якихось там дуже близьких рекомендаціях можуть бути лікарні або лікарі. Ну, наприклад, дуже добре співпрацюємо зараз з 18-ю лікарнею. Тобто ми на початку війни допомагали їм з їжею, медикаментами, також подарували їм швидку. А зараз вони нам допомагають з маломобільними паралізованими людьми. Вони дозволили в себе їх розміщати. Хоча з іншими, наприклад, медичними закладами ми так не працюємо щільно. Хоча в інші я теж передавав і медицину, і швидкі. Тобто є в нас центр екстреної медичної допомоги. Я особисто за Башті передав 13 машин. На жаль, Забашта жодного разу не допоміг нам, коли ми його про це просили з швидкими. Я знаю, що він роздає по областях, знаю, що він роздає військовим, але в нас була досі неприємна ситуація, коли я привіз 3 машини, і одна була під запит військових, і я просив його будь-яку вибрати з 3 і передати військовим, бо вона їм була дуже необхідна. І він її не передав. Я не знаю, як це працює. Але я знаю, скажімо так, як працює внутрішня кухня з екстренкою зараз. Бо у нас був тут волонтер, з нами працював, він працює на швидкій. Зараз він пішов в госпітальєри в Добробат. І в мене батько водій швидкої. Тобто там дуже корумповані схеми, навіть зараз. Думаю, зараз ще більше. Щоб отримати бригаді нову швидку, бригада повинна скинутись грошима. Почали якраз з мого батька. Батько мій перебував 72 дні в окупації. На початку повномасштабного вторгнення о 8:30 я йому зателефонував, сказав, що почалась війна. І він це всерйоз не сприйняв. Він сказав, що, яка війна. А він жив у Руських Тишках. Це от якраз напрямок Білгорода. Десь 15 кілометрів від Харкова. Десь о 9-й з ним вже зв'язку не було. І він вперше вийшов на зв'язок на 20-й день повномасштабного вторгнення. Я думав, що він помер. Бо там незрозуміла була ситуація, там постійно були обстріли. Він вийшов на зв'язок, десь там в домі знайшов там на 2-му поверсі зв'язок. І періодично там в 9-й вечора дзвонив, розповідав, що в них там відбувається. Здавав позиції, казав, де хто стоїть. Я передавав інформацію, були успішні прильоти. А на 72-й день, коли руські просто почали біжати, наші зайшли в Циркуни, росіяни просто кинули позиції, підірвали за собою міст і втекли. Він зателефонував, сказав, що все, вони вийшли. Я йому сказав сидіти вдома, а через 2 години мені зателефонувала його дружина і сказала, що був прильот у двір. І йому посікло ноги, руки, уламками зачепив живіт. Потім ми з'ясували, що це була почка. Я почав телефонувати просто всім, кого знаю.
Бо це була ще сіра зона, ми фізично не могли туди потрапити. Я телефонував там 92-й бригаді, військовим медикам, Забашті. Забашта дуже здивувався, що це мій батько, бо він був в курсі цієї ситуації. Сказав, що це, ну, я знаю, це мій сотрудник, типу, ми займаємося. Типу, і губернатор в курсі, всі в курсі. Але фізично туди заїхати не було змоги, бо там була розбита техніка і, ну, сіряк. Міноване все. І так склалося, що першу допомогу йому надав місцевий ветеринар, зупинив кровотечу, а його сусід його зміг довести на своїй машині до Циркунів. І там же його перехопили військові медики, потім військові медики довезли до тої швидкої місцевої, і ми вже там зустріли на північній Салтівці і поїхали конвоєм до лікарні. І так почалася, в принципі, наша евакуація з тої зони. Ми почали якраз у Руські Тяжкі їздити. Це був сіряк на той момент. Спочатку це був типу конвой, там 4-5 машин, здається, буси. Ми заїжджали в ту сторону з гуманітаркою. Ну, була там дуже складна комунікація з місцевим ТРО, бо ми домовлялися з 92-ю бригадою, вони казали зелене світло, ми їхали, а натрапляли на місцеве ТРО, вони казали, ми вас не знаємо, розгортайтеся, їдьте назад. Ну, там потім налагодили цю всю систему. І ми приїжджали з гуманітаркою туди. Ми туди їздили, напевно, місяці 2. Тобто ми потрапляли під мінометні обстріли, кожна наша машина. Тобто там було видно, що прямою наводкою стріляють прямо по нам. Бо Борщова знаходиться, це наступне село, воно якось так на горі, і все видно. Були заявки родичів, ми писали в місцеві чати, що ми туди їздимо, що ми можемо забирати людей. Привозили гуманітарку і так от їздили. А зараз, от останніми днями ми там, ну, в тому напрямку працювали, там місяць тому, здається, були. І там просто нема тої зони, от, де ми працювали. От просто 2 будівлі квартирних, там, здається, 2 чи 3 поверхи. І я там от з підвалів прям вивозив людей, дітей, там було багато дітей. Там щось на той момент було десь 60 людей. От вони там тусувалися, це у них був якийсь такий гуманітарний центр, вони там з гаражів видавали гуманітарку, яку ми привозили. І зараз цих будівель просто нема. От школа там місцева ми були, ми виносили звідти жінку паралізовану лежачу. А в школі був гуманітарний центр росіян. І вони коли відходили, вони, по-перше, познімали вікна, замінували школу і залишили там їжу. Тобто вони знали, що хтось буде туди за їжею йти, і спеціально замінували її. Ну і коли ми туди заходили, вже, ну, наші там сапери побували, але там було повно речей російських. Ну просто валялися каски, підсумки, одяг просто по всій школі. І зараз цієї школи тупо, ну там вона, я не знаю, знищена відсотків на 60, напевно. Багато людей думало, по-перше, що ми військові, бо ми виїжджали, ну, в Сіряк за позицію. Тобто ми проїжджали останній блокпост український. По-друге, ну, дійсно, вони дякували, бо туди ніхто нічого не привозив взагалі. Тобто Циркуни, я знаю, що возили багато гуманітарки. Бо це як, типу, така синя зона була на той момент. Туди багато і Хова возили, там представники, я бачив, постійно. Ну, тобто, раз на тиждень точно вони там були. А от Руські Тяжкі, ну, там взагалі не було. Люди здебільшого позитивно, дуже позитивно реагували. Ну, ми вивезли з тої зони десь 90 людей. У нас було на останній, здається, евакуації 2 поранених цивільних. Ми якраз забирали людей. Ну, тобто там така ситуація, ти приїжджаєш забирати людину. Вони починають там щось збиратися довго і нудно. Починаються обстріли. Причому обстріли, ну там сусідня вулиця просто обстрілюється 300 метрів, все горить, бахає, ти лягаєш під будинок або біжиш у підвал якийсь, якщо ти його знаходиш. Типу ховаєшся, чекаєш, поки закінчиться, виходиш знову, типу допомагаєш зібратися, посадити цю людину. Це може бути там літня людина, яка майже не пересувається. Було таке, що ми приїжджали, і от була заявка, наприклад, від Служби безпеки. Вони нам теж давали заявки, бо вони там збирали якось централізовано через військових. І ми приїжджали, і там просто під фундамент нема будівлі. От ти приїжджаєш на адресу, а воно димить. Ну, тобто вночі прильот був, і просто догорає, ну, стіни там.
півметри залишилось, і воно дограє. Ми почали розуміти, що ця зона йде на спад, а в інші зони ми просто фізично не можемо потрапити. Або ми намагалися в Руську Лозову доїхати, в проходи. Ну там бої були постійно, і військові казали, що зараз ще не час. Ми поїхали на розвідку на нові, скажімо так, рубежі. Ми поїхали в Чугуїв, а з Чугуєва ми поїхали в Качаток. Там зараз вже дорогу зробили, але тоді там під мостом, там зірваний міст, там взагалі в Чугуєві всі мости взорвані. Там була об'їзна така оффроуд дорога. Ми приїхали в Качаток і познайомилися з місцевою, типу, там якесь лісничество, щось таке. Почали питати, які потреби у найближчих селах, взагалі яка ситуація, там можна їздити, не можна. І таким чином ми дізналися про печеніги. Познайомилися з місцевим замом цього населеного пункту. Там допомогли ДСНС, там броніки їм завозили. І почали просто спілкуватися, завозити періодично їм гуманітарну допомогу. І виявилося, це ми через місцевих дізналися, що місцеві періодично перевозять гуманітарну допомогу на окуповану територію через розбиту дамбу. Тобто на автомобілі туди потрапити не можна, але фізично пішки можна перейти, передати щось або звідти забрати. Там був реально контрабасний коридор. Реально. Тобто там возили алкоголь, міняли там щось на щось. Тобто така комунікація. І в цьому була також задіяна місцева, скажімо там, місцеві братки. Ми познайомилися з військовими, які стояли на блокпості і просто фільтрували, як могли. Тобто в них там було більш-менш тихо на той момент. У нас вже була комунікація, таке ком'юніті декількох штабів. І ми почали, щоб задіяти більше ресурсу, там автомобілів, гуманітарної допомоги, ми почали комунікувати і їздити там злагоджено. І на один з штабів вийшла волонтерська організація з Чехії. Вони на той момент вже займалися евакуацією з окупованих зон в Запорізькому і Херсонському напрямку. В них система яка? Вони зв'язуються з волонтерами. Волонтерами або перевізниками на окупованій зоні, оплачують їм логістику людей до, наприклад, там більш-менш безпечної зони або до останнього блокпосту російського. І росіяни їх випускають. Тобто, і якщо в нас була дамба, з якої можна було приймати гуманітарну допомогу, і росіяни їх випускали. І логічно було, що вони будуть випускати інших людей. Цей фонд запропонував нам поїхати на дамбу і забрати 200 людей по заявках. Тобто в них були заявки родичі, і вони знали, що ці люди підуть на дамбу або поїдуть. Бо була інфа, що там з Вовчанська якась сім'я там пішки 6 днів йшла, з дітьми на руках, там взагалі жесть повна. І нам сказали, буде 200 людей, їх треба забрати. І що ми зробили? Це більш-менш вже централізована евакуація. Ми пішли до Хова, бо нам треба було це узгодити. Це була дуже смішна зустріч, бо в Хова, коли я задав питання, хто займається евакуацією з деокупованих і окупованих зон та зон там бойових дій, мені сказали тільки ви. Для мене це була новина, бо я думав, це централізована влада, вона має якось цим займатися. Вони сказали, тільки ви розкажіть нам, як ви це робите. Потім у нас був такий невеличкий брифінг, ми розповіли, як ми робимо. Ми просто заїжджаємо, забираємо людей, під обстрілами, нам пофіг. І вони пропонували маршрути вивезення людей не зовсім безпечні, бо вони, на мій погляд, здалося таке, що вони зовсім не комунікують з військовими і не розуміють стан речей. Також, я думаю, що багато хто з них просто повернувся за тиждень або два до нашої зустрічі у Харків, їх не було, і вони просто не розуміють, що відбувається. Ми пробрифінгували, сказали, що ми їдемо завтра
на івак, будуть люди, будемо там-то, там-то, нам треба ресурс. Нам сказали, добре, ми подумаємо. І ми поїхали. Ми взяли з собою, здається, 8 бусів, десь літрів 100 соляри, заправили місцеві 2 пазики, які там стояли в селі. Це було узгоджене з замом. Була така ситуація, що дамба – це сіра зона. Вона проглядається з обох боків. Тобто з тої сторони, з російської і з нашої. Це десь 1,5 кілометри. Ми можемо доїхати фізично до шлюзів. З іншого боку, люди також доїжджають до шлюзів. Вони бросають машини, переходять на нашу сторону, сідають в наші машини. Ми їх вивозимо до нашого блокпосту, їх перевіряють. Приїхала тоді Служба безпеки, 2 чоловіки. Ми приїхали туди о 7 ранку. І там був базар. Тобто перед нашим блокпостом тупо був базар, десь 200 машин цивільних. Хтось приїхав забирати родичів, хтось приїхав передавати гуманітарку, і це був тупо базар. Ми приїхали, і ми на місці координували поліцію, ДСНС, СБУ, військових і місцеву владу. Бо ніхто не розумів, що треба робити. Це було так. Поліцію ми попросили відтіснити людей, щоб вони дали просто дорогу машинам, щоб могли працювати, бо плюс це небезпечно, бо якщо йде потік людей, і росіяни це бачать, вони починають обстрілювати просто. А дрони там постійно літали. Коли почалася евакуація, все пішло, як ми планували, в принципі, ми курсували по дамбі туди-сюди, пересаджували в пазики, і людей вивозили там до місцевого ДК, здається, на той момент. І там вже з ними працювала там Служба безпеки. А потім був такий план, що ми закінчимо евакуацію, заберемо цих людей і повеземо на Харків. І десь на 4-ту годину було ясно, що ми вже вивезли 1000 людей. Потім приїхав губернатор пофоткатись і сказав, а чого ви не сказали, що у вас тут масштабна евакуація відбувається, ми б вам надали транспорт. Хоча ми за день до цього були в Хова і сказали, що буде відбуватися евакуація з окупованої зони. Це не деокупована, а окупована зона. Вони там десь через 2 години нарішали якісь автобуси, і вони приїхали. Я ще у водіїв питаю, де ви були? Маршрутки там нарішали, зелені. Вони кажуть, у нас цілий автопарк стоїть просто, нікому не треба, ніхто не каже, що буде евакуація. Ми, звісно, були зайобані, просто фізично це... Бо було багато маломобільних людей, їх треба було грузити фізично в кожну машину, перевозити. Їх грузили в машини і вигружали на дамбі, а ми їх підхватували вже. Тобто у нас були каталки, були для лежачих швидкі, і ми своїми зусиллями, і десь тут ми на кінець дня, по офіційним даним, було 1500 людей. І 1/3 з 1500 – це діти. Було багато дітей, які народилися в окупації. Це зовсім малі діти. Були жінки з дітьми, які залишали на тій стороні своїх родичів. Сестри, брати, мами, папи. Залишали там своїх родичів і переходили сюди, бо в них чоловік воює в ВСУ. Були сльози радості, бо вони тікали не від війни. В них не було війни, в них не було прильотів, вони з перших днів були просто в окупації. Туди просто зайшли, там навіть боїв не було. Вони дуже раділи і казали здебільшого, що морально знаходитись там неможливо. Тобто це дуже пригнічувало. Всі плакали, кричали «Слава Україні!», питали, дійсно це Україна. І я починав просто розмовляти українською з ними, і вони раділи. І багато людей просто, казали, нарешті ми можемо вільно розмовляти. Просто розповісти, що там відбувалося. Просто там ми не могли це робити. Бо фізично могли за це покарати.
Тоді в нас була велика така команда, яка працювала в тому напрямку, і вона збільшувалась. І там в якийсь момент ми вже почали нормально комуніцювати з Хова. Вони почали надавати транспорт для перевезення людей, там автобуси. Але це постійно було дуже, з натяжкою, прям з якоюсь. Ми їм допомагаємо, вони повинні виконувати цю роботу, не ми. Витрачаємо свої ресурси. А таке враження, що вони це сприймають так, що ми повинні це робити. Тобто Синігубов, коли писав в себе в Телеграмі, що евакуювали 900 там, або 1500, або в нас була одна з евакуацій, там було 2300 людей за день. На початку, коли він писав, чи його прес-служба писала, я не знаю, хто це пише, і потім всі ЗМІ підхватували цю новину і репостили, він ніколи не вказував, що це які організації приймали участь волонтерські в 90% роботи. Він ніколи не вказував. А це, для нас це ресурс. Можливість знайти донорів, які б допомагали в цій евакуації. Потім згодом він почав вказувати навіть назву організацій, але не завжди. Це потрібно було нагадувати постійно. Потім, така ситуація відбулася, що росіяни почали постійно обстрілювати нашу зону евакуації з людьми, коли там були люди. Ми просто кидали дітей в окопи і лягали зверху на них. І коли це постійно, систематично почалось відбуватися, почали здвигати просто зону вигрузки людей. Тобто, якщо ми вигружали після дамби, то на останніх евакуаціях ми вигружали 15 кілометрів через 2 села, щоб це було більш-менш безпечно. І коли, наприклад, в 33 градуси просто росіяни перестали пускати машини на дамбу, і люди йшли пішки 4 кілометри, а це люди, багато було людей літніх, там 80 років, вони падали, втрачали свідомість. Були люди, яких ми просто відкачували. І нема просто води, це ненормально. Тобто, я знаю, що місцева влада доповідає міністерству, з яким ми співпрацюємо завдяки цьому чеському фонду. Фонд називається Helping to Live. Коли Синігубов каже, що була вода від Хова, це неправда. Коли Синігубов каже, що на дамбі працювали швидкі місцеві, це неправда. Бо там працювали тільки мої швидкі або швидкі інших організацій волонтерських. Так, вони, може, чергували в зоні висадки людей, може, там вода була, або вода була на місці, куди вивозили вже людей згодом в Харків. Дійсно, їх розселяли, це робота виконувалась і виконується зараз. Транспорт, розселення, їжа, вода на місці, куди вже привозять людей, так, це все надає місцева влада. Але те, що відбувалося там, це відбувалося там і тільки нашими зусиллями. Тобто в сіру зону ніхто воду не передавав, ми привозили воду. Вся вода була наша, яку ми знайшли завдяки якимось меценатам, спонсорам, або хтось просто нам привозять, наприклад, фільтровану воду питну. З Печеніжської дамби ми евакуювали офіційно 17 600, здається, людей за весь час. Це, здається, 4 місяці роботи. Спочатку евакуація відбувалась кожен понеділок та середу, а потім, через те, що там передавали гуманітарну допомогу, зробили так, що евакуація відбувалася в понеділок, а в середу передавали гуманітарну допомогу. Бо ми фізично, коли почали евакуацію, ми фізично заблокували передачу контрабасу. Тобто ми сказали Службі безпеки і військовим просто тупо перевіряти всі посилки, які йдуть. І потім, коли вони почали перевіряти, вони знайшли дуже цікаві речі, які не можна просто передавати просто так. Хоча всі казали, що ми передаємо ліки. І потім, там вже працювала Служба безпеки. Також ми багато перевезли колаборантів. І Служба безпеки з ними працювала дуже щільно. Були наводчики. Була, наприклад, інформація від Служби безпеки, що з тої сторони буде їхати людина, ми знаємо, як вона виглядає, скажете. Або це, наприклад, підозріли просто люди. Наприклад, там 5 пацанів
в спортивках, якоюсь неясною фізіономією. А тоді, знаєш, така ситуація була, що призовного возрасту не випускали людей. А вони перейшли якось. І там от їх 5, і вони разом. Ну і ми одразу Службу безпеки попереджали, і вони їх там вже. З ЗСУ найкраще. Жодних питань взагалі не було в нас з ЗСУ жодного разу. Навіть на початку, коли був повний хаос, вони навіть сумки тягали людей. Ну, тобто пацани в броніках з автоматами зустрічали наші буси, допомагали людям вийти, брали дітей на руки, тяжкі сумки і перли їх далі. З поліцією були проблеми. Ну, типу, коли ми фігачимо, наприклад, в спеку, це все, от, сумки, люди, і вони сидять в машині, сплять або жруть арбуз. Ну, типу, для мене це ненормально. Я розумію, що в кожного свої задачі, але є якась людяність. Бо в нас, наприклад, на штабі тут з нами волонтерило 2 поліцейських постійно. І коли їх просто начальство почало зайобувати, вони розвернулися і пішли воювати. Вибір є завжди, знаєш, до Служби безпеки були питання, але згодом воно якось так притерлось вже. То скоріш, знаєш, там недоговорювання, бо вони Служба безпеки, вони не можуть все договорювати, а ми просто з ними менше комуніцюємо. В деяких питаннях, звичайно, ми комунікували, але там нічого такого, я б сказав, критичного просто. А от сховав, були питання завжди, не знаю. На мій погляд, наприклад, навіть коли, по Харкову ми навіть коли працювали, з гуманітаркою жодного разу місцева влада не допомогла. Я не знаю жодної волонтерської організації в Харкові, яка би брала у хода, брала би гуманітарну допомогу. Вони співпрацюють зі своїми волонтерами, які відстоюють інтереси мера. Дякую меру за те, що дав гуманітарну допомогу, яку йому дали безкоштовно для людей, а не меру. Кожного разу, коли я приїжджав на якийсь гуманітарний центр і бачив, як продукти гниють, я питав, нахуя вони гниють і коли їх можна віддати на кухню. А мені казали, це наше. Я кажу, ніхуя, це не ваше. Це не ваше. Це людей. Передали людям. І так само в нас, коли було багато їжі, я кому потрібно, міг сюди з любого волонтерського штабу заїхати і взяти. Я знаю, що мер розповідав, мені постійно кажуть, що не можна хуїсосити власть. Але якщо вони працюють за мої податки, а я плачу податки і працюю навіть зараз. Постійно я бачу фотографії волонтерів-депутатів, які передають іншим депутатам допомогу, і вони фоткаються і друг другу подяки видають, грамоти пишуть друг другу, один одному просто медальки. Нам обіцяли гуманітарну допомогу, там щось заїхало, 200 тонн, зробили якусь зустріч там, сказали, все, кожному штабу видаємо, там щось по 3 тонни. Мені дали 2 палети з 3 тонн. Я спитав, а де 3 тонни? Сказали, нема. Більш-менш працює. Мені дуже пощастило з партнерами, з якими я вів бізнес, і клієнтами моїми теж, з якими я працював до війни. Я працюю з ними достатньо довго, там з деякими по 5 років вже. Замовлення є, виробництво працює. Якісь гроші я маю, бо я плачу також за квартиру досі в Києві, яку знімаю, бо там деякий час жила моя мама, я її вивіз звідти. Вона зараз повернулася знов. Мене всі вже не перший місяць кличуть повернутися і працювати, бо гроші платять і все класно, і в Києві все добре, все працює. Я про це постійно думав раніше. Зараз я обрав такий шлях, і тут багато людей, наприклад, які вже залежать від моєї присутності навіть. Тут є команда, з якою я працюю. І ти знаєш, це як, якщо ти на передовій,
і ти в один момент просто встав і кинув своїх побратимів і поїхав. Ну, це ми теж воюємо. Просто ми воюємо по-іншому. У нас своя війна. Я навіть не знаю. Ну, на початку просто, коли ми от в руські тяжкі їздили, ну, було реально стрьомно. Ну, ти постійно лягав лицем, ти випригував з машини. Ну, типу, обстріли були дуже близько. На Печеніжській дамбі теж обстріли, бо ми постійно лягали, ми не знали, прилетить сюди. Чи ми чули вильоти. Що вони робили? Вони підводили гради. За чергу автомобілів було там 500-600 автомобілів стояло в чергі на дамбу. Вони підводили гради, ставали на дорозі прямо за чергою і хуячили прямо туди, де ми висаджуємо людей. І ми чули вильоти. Ну, тобто, а прильоти були там за 15-20 секунд вже. Зараз є стрьомні зони, коли ми туди їздимо, але ти знаєш, з часом ти почав розуміти, що це стрьомно. Бо на початку це було на адреналіні, тобі таке було просто цікаво спочатку, потім ти війшов в кураж, і тобі цього не вистачає вже. Ти там день-два не поїздив, в тебе вже ломка, адреналіну нема. І ти там намагаєшся заїхати як можна далі. А потім ти почав якось розуміти, що деякі зони просто не варто їхати. Або перечекати. Прийшло розуміння страху, якось так. Зараз так. Зараз більше часу з'явилося вільного. На початку, що всі жили в підвалах і відпочивати було ніколи. Просто ти прокидався в 6 ранку і до 10-11 ти чимось займався, їздив, або там на штабі чимось займався, постійно щось перебував. Там навіть одяг перебрати, це час треба. Потім ти займаєшся якимись бумажками або запитами, або тебе там мільйон сповіщень від людей, які пишуть або вивезти, або допомогти там чимось. Це треба перебирати. Зараз вже такого напливу нема. Я думаю, що через те, що може і підтягнулося багато інших організацій, з'явилось, і через те, що більш-менш вже ясна зона, де працюють, і більше, місто почало працювати. На початку це повний хаос був. Я о 6 ранку прокидався, дивився, хто мені написав, і були заявки, от коли таксі там по 5 тисяч гривень було до вокзалу. Були заявки на вивіз людей до вокзалу. Я їхав спочатку, забирав там 1-2 сім'ї, вивозив на вокзал, а потім вже після цього їхав на штаб. Тобто у мене кожен ранок так починався. Всі сували гроші, правда, я не знаю. Я не брав гроші з рук ніколи, але бувало таке, що люди на сидінні залишали в машині. Дивись, один виїзд на одну машину у нас це десь 3,5 тисячі гривень, а в нас буває, що машин багато. У нас була евакуація, коли було задіяно 27 машин. Звичайно, це там в когось свої ресурси є. Але ми купували топляк, багато, прям купували його там. Купували, консерви купували, хліб купували. Багато на що купуємо, але здебільшого я намагаюся витрачати гроші, це на військових. Я це не приховую і з перших днів намагаюся максимально ресурси задіяти для військових і купую постійно щось і роздаю. Це якось хвилями було. Спочатку було просто ти війшов в такий кураж, потім в тебе був спад, депресняк, потім ти хворієш один день, може 2. Потім знов прокидаєшся, треба фігачити. 100 днів я не виїжджав з Харкова, перші 100 днів взагалі. І коли я перший раз спочатку з'їздив там в Харківську область, скажімо так, я не виїжджав з Харкова, просто покататися там. Виїжджав, якщо треба, там, на евакуацію кудись. Десь на 105 чи 110 день, я, здається, поїхав перший раз забирати швидку у Львів. Десь так. Я просто охуїв. Просто в мене мозок не сприймав інші навіть звуки, запахи. Для мене це був шок.
Бо пахне випічкою, кавою, музика, діти сміються і все заєбісь, в принципі. Можна поїсти все, що хочеш. Навіть було важко спати без звуків прильотів. Засинати було важко. Бо у нас тут постійно бахало, там і по 20 прильотів на день могло бути. Вигорів ні, але може якось почав сприймати багато речей по-іншому. На якомусь моменті я зрозумів, що всіх не врятуєш. Бо я дуже за це переживав на початку і намагався допомогти майже всім, кому міг. Просто фізично, і це дуже вбивало. І морально, і фізично. Потім я зрозумів, що всім просто не допоможеш, і я навчився відмовляти людям. Свій ресурс більш сконцентрував в якомусь конкретному напрямку. От, наприклад, зараз, в принципі, до того, це більш військові, але військові теж там пишуть різні, з різними запитами, і не завжди я можу щось якось допомогти. І медивак. От. Ми зараз займаємося конкретно медиваком. Ми вивозимо важких, лежачих, яким потрібна госпіталізація. Якщо це там якась централізована евакуація, це завжди злагоджена робота, там може бути до 8 організацій харківських, а може і не харківських. Є там німці нам допомагають, є американці з нами їздять, австралієць є. Тобто є такі у нас інтернаціональна команда різних людей, вони просто приїхали допомагати. Ресурс задіяний просто колосальний зараз, я навіть не уявляю. Тобто, якщо взяти всю логістичну цепочку, навіть є такі, які вивозять людей там в Польщу, потім там організовують їм житло і роботу навіть шукають. Тобто це великий фонд роботи. Ні. Прям такого не було. Був момент, коли я заїбався, але на ранок ти просипаєшся такий, поїхали далі. Мені сподобалось, як сказав мій напарник зараз, Міша, що цю роботу повинен хтось виконувати, чому не я. Це великий фронт робот. Ми не приймаємо прямо там на позиціях, в бойових діях, але дуже багато військових знайомих, які мені пишуть, вони прям респектують нашій роботі і кажуть, що ви робите прям неймовірні речі. Інколи ми цього не розуміємо і сприймаємо це як звичайний день. Просто для нас це звичайний день. Поїхати в якусь зону, яку там розхірячили, за 2 дні після того, як тільки її деокупували, там ще трупи валяються російські, і там вивезти когось, дітей якісь, або медицину привезти. Це для нас вже норма. І ми не сприймаємо це як щось там колосальне, глобальне. Колосальне, глобальне – це дійсно проєкт Печеніжська дамба, ми її називали «Дорога життя». Це прям топ. Я не знаю, чому нам не виділяли просто суперресурси, бо це, наскільки я знаю, це чуть ли там не єдиний коридор був, де люди могли постійно, кожен тиждень масово виходити. Я не знаю, може комусь виділялись ресурси, але точно вони не доходили до нас. Бо вивезти майже 18 тисяч людей, точно повинні кому-то медаль дати. Грамоту хоч дали? Ні. Треба? Мені ні.